4 травня. 1415 рік. Константський собор у Англії постановив викопати тіло теолога Джона Вікліфа, який помер 21 рік до цього, і спалити його. Виступав проти папської влади, наприклад, пропонував позбавляти кліриків, які вчинили гріх, джерела доходу. 1807 рік. Фінкенштейнський договір між Наполеоном Бонапартом та перським принцем Фетхом Алі був направлений проти Російської і Британської імперії. Проте Наполеон Бонапарт програв Британській імперії у Індії, а Фатхалі програв Російській імперії у війні на Закавказі. 1877 рік у оперному театрі Томас Едісон вперше продемонстрував роботу винайденим фонографом. 1904 рік США отримали у безстрокове користування зону навколо Панамського каналу. Вони контролювали Панамський канал до 31 грудня 1999 року, після чого передали його Панамі. 1915 рік, після тижня війни, закінчились бої за гору Маківка, що у Карпатах. Українські січові стрільці воювали на боці Австро-Угорської імперії, відповідно, проти радянських імперських військ. 1979 рік, Маргарет Тетчер стала першою жінкою прем'єр-міністром Великої Британії. 1986 рік зону евакуації навколо Чорнобиля збільшили до 30 кілометрів. Зараз це зона відчуження. Народилися 1655 рік Бартоломео Крістофорі, італійський музичний майстер, винахідник фортепіано. 1889 рік народилась українська оперна співачка Марія Тейсер-Донець. Народилась у Києві, співати вчилась у Києві та Варшаві, закінчила Міланську консерваторію, викладала в Києві. Найвідоміший випускник її Євгенія Мірошниченко. 1929 рік народилась Одрі Хепберн, британська і американська актриса, посол доброї волі ЮНІСЕФ. Сьогодні буде гарний, чудовий день. Успіху!